Для деяких мандрівників переліт – це зручні крісла, комфорт, безкоштовні напої, обід із чотирьох страв та інші привілеї. Але більшість із нас бачить цю розкіш тільки на шляху до своїх місць в економ-класі. Для тих, хто ніколи не подорожував у бізнес-класі літака, в Токіо відкрився ресторан віртуальної реальності First Airlines. Після реєстрації на рейс офіціантки у формі стюардес проводжають пасажирів на місця згідно з посадковим талоном. Проводять інструктаж, після чого літак готовий до польоту. Сидіння та підлога починають вібрувати, імітуючи політ. Усім пасажирам роздають окуляри віртуальної реальності, завдяки яким можна подорожувати різними містами. Сам обід складається з чотирьох страв, а коштує він лише $50, що набагато дешевше справжнього квитка в бізнес-клас. Будь-яка примха за ваші гроші.